13:30 на студійному годиннику. Далі розповідаємо про найголовніше. У студії Олена Данило. Вибухівки у приміщенні аеропорту не знайшли. Нагадаю, повідомлення про замінування аеропорту правоохоронці отримали близько 11-ї години. Про це кореспондентам Суспільного повідомила речниця обласного управління Нацполіції Іванна Кутнів. Зараз ви можете бачити фото з місця події. Людей тоді евакуйовували, на місці працювали експерти вибухотехніки, кінологи та фахівці інших служб. Зараз вони обстежили приміщення та прилеглу територію. Вибухівки не знайшли, тому аеропорт відновив свою роботу. У Львові перевірять всі будівельні майданчики щодо дотримання техніки безпеки. Таке доручення дав сьогодні на засіданні виконавчого комітету міський голова Львова Андрій Садовий. Нагадаю, на проспекті Червоної Калини, 58, вчора близько 9-ї години ранку на приміщення супермаркету «Арсен» впав будівельний кран. Його використовували для будівництва багатоповерхівки поруч. 45-річну водійку крану затисло в кабіні. Звідти її дістали рятувальники. Зараз вона у лікарні. У неї діагностували перелом хребта. Вдруге, у Львові для безпритульних організували акцію, де вони мали можливість постригтись, поїсти, помитись та отримати чистий одяг. Зробили це у Домі Милосердя, що на вулиці Мазепи, 48. Тут спеціально облаштували таку локацію. Нагадаю, вперше такі послуги у Домі Милосердя безпритульні отримали 20 серпня. Тоді такою можливістю скористались 27 безпритульних. І помила голову, і постриглася. Пенсія маленька, 1700 гривнів. І роботу, ніхто не бере на роботу, мушу ходити по протулкам їсти. 700 гривень мені остається на прожиття. І хату я не можу оплатити. Та, і тому ходжу по протулках сюди і митися, і їсти, і одітися. 5 вулиць у Львові залишились без світла. Відключення електроенергії заплановані для проведення ремонтних робіт. Про це інформують на гарячій лінії міста. Без світла вулиці Водогінна, Зелена, Князя Романа, Нижанківського та Медової печери. Відновити подачу електропостачання там планують до 17-ї години. А на вулицях Клинова та Сухомлинського, що у Брюховичах, увімкнуть світло о 18-й годині. Сьогодні львівські стартапери в межах фестивалю «З країни в Україну» поїхали на схід України. За словами організаторів, фестиваль має на меті просвітницькі заходи у малих містечках. У кожне місто з собою привозять відкриту бібліотеку, дитячі ігри, кінопокази та концерт. Винахідники зі школи стартаперів привезли свої розробки, це окуляри з віртуальною реальністю та інші. Також перед виїздом зі Львова організація «Територія ініціативної молоді» разом з державотвором збирали прапори, листівки та патріотичні браслети, аби потім передати воїнам на Сході. Це розповів учасник фестивалю Дмитро Донченко. Це для того, щоб люди могли бачити в маленьких містах України, які є взагалі напрацювання України. Наша локація – це є сучасна Україна, і, власне, ми будемо показувати, які є сучасні розробки в Україні, конкретно у Львові. І у нас тут зараз сцена монтується. Позаду сцени відповідно стоїть два автобуси з учасниками і з артистами. Спілкувалися з хлопцями з зони бойових дій, які там, які звідти повернулися, і вони розказували, що найбільше, що їх підтримувало, ці дитячі малюнки в них на стінах, в бліндажах або в окопах, і це дійсно рятувало мораль. У Львові відзначають День туризму. На сайті мерії опублікували програму запланованих заходів. Львів'янам пропонують відчути себе туристами та відвідати популярні місця на чудопоїзді. Оглянути підземелля гарнізонного храму та львів'ярню безкоштовно. А для туристів організували квести, подарунки, екскурсії містом, музеями та театралізовані екскурсії. За інформацією управління туризму мерії, за перше півріччя цього року Львів відвідало понад
понад мільйон людей. Серед топ-країн, звідки їдуть туристи – це Україна, Польща, Білорусь, Туреччина, Німеччина тощо. Середні витрати одного туриста на день – 77 євро. Туристичний збір за перше півріччя цього року становить більше 3 мільйонів гривень. Також відомо, що орієнтовно 50% туристів відвідали Львів вперше, а 94% рекомендують його відвідати. Для нас, як для Львова, це насправді є частина економіки. На жаль, не всі країні так це сприймалося, так це сприймається, але сьогодні 10% всіх грошей світу справді знаходяться в цій галузі. Цієї неділі львів'ян запрошують на наукові пікніки. З 12 до 17 години на площі перед центром Довженка на проспекті Червоної Калини 81 будуть проводити хімічні експерименти, наукові досліди та дослідження мікроорганізмів. Про це інформують у прес-службі мерії. Загалом буде 12 локацій експерименту у напрямі біології, фізики та хімії. Також у програмі фестивалю лекції та вечірка. Напередодні організатори показали один з таких дослідів. Наукові пікніки будуть цікаві для всіх від 2 до 102. І в нашій програмі буде безліч цікавих дослідів, експериментів. Темою фестивалю стане одвічна боротьба вигадки та доказів, міфи versus наука. І наших відвідувачів буде чекати надзвичайне міфічне шоу. Нам приємно, що ряд речей буде відбуватися, зокрема, так як відкрита лекція пані Дар'ї Озерної, яка вже вдруге буде в центрі Довженка. Це також хороша спільна праця. Ця відкрита лекція буде в нас на другому поверсі задіяні. Також буде і дах центру Довженка для вечірки. Ми розуміємо, що це буде не лише площа, так? Але тим не менше і вся структура активно працюватиме. Звичайно, що приємно, щоб діти обирали собі одразу професію і ще з раннього дитинства бачили, що є цікавим, для чого вчити біологію, хімію і фізику, і всілякі різноманітні досліди проводились. І це останній матеріал на цю мить. Я нагадаю, важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин о 17:00. Я ж бажаю вам гарного дня.